Добрий день, це виїзна лайв студія з Києва. Мене звати Богдан Красавцев. Сьогодні ми будемо говорити з заступником міністра економічного розвитку і торгівлі України Михайлом Тітарчуком. Пане Михайле, ви вже працюєте заступником міністра економічного розвитку і торгівлі понад півтора року. Я знаю, що будь-які зміни не відбуваються одразу. І так само дуже багато залежить від команди. Розкажіть, будь ласка, і про вашу команду, і про ті зміни, які впроваджуються вже на сьогодні. Дякую за питання. Ну, добрий день. Насправді, да, більше півтора року, але спочатку кар'єра починалася з голови райдержадміністрації Білгород-Дністровського району Одеської області, потім заступником міністра Кабінету міністрів, це секретаріат, це приблизно 500 людей. І вже з 21 грудня 2016 року я був призначений заступником міністра економічного розвитку та торгівлі. Тобто, ну, вже більше, да, більше року. Підпорядкування біля шести департаментів різних, різнопланових, жодне з них не поєднане з іншим. І, звісно, що результат, ну, ми маємо розуміти, він завжди може бути там в перше місяць або другий місяць. Головне – це закласти певні речі правильні, які можуть відбутися позитивно для наших громадян. Це, ну, головне – це покращення якості надання послуг. І, по-друге, це розвиток нашої економіки, тобто ріст зростання ВВП. Я гортав трішки вашу біографію. У вас є там така дуже, дуже гарний рядок, що ви працювали головою Білгород-Дністровської РДА. Чи легше вам працювалося там, чи важче у Києві? І от порівняно з якістю роботи, наскільки вам вдалося от ті зміни започаткувати там, на Одещині? Ну, дивіться, насправді це важко порівнювати, тому що кожна сфера, вона по-своєму многогранна. Ну, перший досвід був там, він був дуже важкий, насправді. Я не можу сказати, що так все легко було. По-перше, коли ти з бізнесу і ти стаєш головою райдержадміністрації, це інші реалії. В Києві це більш глобально, це державницькі речі. І я можу сказати, що є, ну, для мене позитив, тому що той досвід, який я отримав в Одеській області, він мені допомагає тут, розуміння, коли ти впроваджуєш певні реформи, коли ти зробиш певні зміни або полегшення для бізнесу, як це працює там, тобто на регіональному рівні. 8 місяців у Білгород-Дністровському районі, ну, це такий був челендж, це ніякого ресурсу не було. Тобто, або я в країні не прожив 11 років, тобто, ну, багато процесів я не знав. І, по-перше, я стикався з тим, що треба було все навчатися дуже швидко. Тобто не було часу, ну, на те, щоб там приймати рішення через місяць. Тобто мало прийматися там в перший день, другий день, тому що люди ж не чекають. Да? І, звісно, коли ти працюєш в районі, це фактично, ну, може, міні-голова обладміністрації, але район, насправді, він, ну, він був цікавий, він насправді нелегкий. Я думаю, що кожен район має свою специфіку. Але головне, що в нього є перспективи, головне, ну, правильне управління. І те, що зараз є процес децентралізації, я вважаю, що це буде плюс. І взагалі райдержадміністрації, може, я не маю це казати, це вже такий орган, який, ну, я думаю, він має трансформуватися в іншу сферу. Це вже такий радянський стайл, це моє бачення. І от, будь ласка, ви торкнулися такої теми, дуже гарної, що ви проживали за кордоном. Якщо провести паралелі між життям українців і життям, ви були в Республіці Конго, так? І я розумію, що це дуже абсолютно різні країни, але тим не менше, реально дуже великі відмінності. Дивіться, я працював 11 років, з 2004 року. Це, ну, постійно було 5-6 країн в Африці, а фактично був 17, плюс Близький Схід. Ну, да, різниця дуже велика навіть там. Але що стосується якості життя, ну, я вам скажу так відверто, в деяких країнах був краще. Наприклад, 3G вже був з 2006 року. Да? Якщо ми кажемо про дороги, то, наприклад, там температура 30-40 градусів, то вони чомусь не плавляться, як в нас деякі кажуть. Тобто їх технології, інші застосування. Да, в них теж є проблеми свої, в них теж є певні проблеми з реформуванням, з корупцією. Але я вам скажу так, що деякі країни, вони навіть по розвитку перевищують нас. Тому я можу сказати, що деякі країни мене вразили інфраструктурно, але знову ж таки треба дивитися, якщо, ну, кожна країна в Африці, вона дуже багата на корисні копалини. В деяких країнах є, наприклад, виробництво, це інша складова економіки, да, а є деякі сировини, тобто йде експорт. А ви збираєтеся оцей досвід, який ви там отримали, якось в
втілити в українські реалії? Чи це важко з точки зору і тої самої бюрократії? І от ви самі кажете, що там 3G з'явився у 2006-му, у нас тільки у 2015 році. Чому Україна гальмує? От головне питання. Дивіться, ну неможливо зробити копі-пейст там з іншої країни або з Європи, тому що є в кожній країні свої реалії. Якщо ми кажемо про систему, то можна боротися і програти, а можна використати систему для досягнення певних цілей, які будуть корисні для держави. Досвід допомагає при прийнятті рішень, тому що там, де я працював, в тих сферах, в яких я безпосередньо був керівником, звісно, це не в порівнянні з держслужбою, але все ж таки той досвід, який отримав, це ну, мені дуже допомагає в тому плані, щоб то, як це сказати, не те, щоб хладнокровно прийняття рішення, але стримано, виважено, і те, що важливо, що не треба ніколи поспішати в плані прийняття рішень для держави. Тому існує багато запобіжників. Ну, звісно, що люди очікують реформи швидко, але я б сказав так, що реформа може бути закладена правильно, а дати результат через 3-4 роки. І розкажіть тоді про те, чим ви займаєтеся на вашій посаді, як усе починалося, які перспективи. Я розумію, що робота у вас надважка, бо економіка – це питання дуже таке соціально важливе, як ви самі кажете, для покращення життя. Будь ласка, перспективи України великі, безумовно. Дивіться, насправді на сьогоднішній день саме головне – це створення умов від уряду для бізнесу, для малого середнього бізнесу. Ми маємо розуміти, що приблизно 89% ВВП – це складає малий середній бізнес. Все інше – це великий бізнес, тобто велике підприємство. У 2015 році в Україні, так просто статистично, інфляція була мінус 40%. Ну, тобто ми розуміємо, да? Тобто девальвація була дуже сильна. І по-друге, там ВВП було мінус 9,9%. Тобто фактично Україна втратила 30% потенціалу індустріального, територія, Крим, тобто ну, жодна країна в світі не опинилася в таких умовах. Але 2016 рік Україна реально показала такий величезний стрибок, зростання ВВП плюс 2-3%, да? Тобто макроекономічна стабілізація, тобто пішли позитивні тенденції, позитивний розвиток. Щоб ви розуміли, уряд перший раз за останні 15 років прийняв середньостроковий план дії уряду на 3 роки, тобто 2020. Що дуже важливо? Це планування на 3 роки вперед. Тобто це не планування, як раніше було на рік. І коли ти робиш на рік, це дуже важко в плані тому, що багато ризиків не передбачається. І згідно навіть цього планування, так як в нас є економічна стратегія, макроекономічне прогнозування, ми вбачаємо зростання. Тобто в цьому році ми вбачаємо 3%. Ну, тобто береться там два критерії – є оптимістичний і реалістичний прогноз. 3% ВВП в цьому році, 3,5% в 2019 і 4% в 2020. Задача стоїть ну, вийти на той відсоток, який був у 2013 році. Ми вбачаємо при двох сценаріях – 2020 рік або 2021. Але насправді цього недостатньо. Зрозуміло, що те зростання, яке є, воно має бути 5-7. І звісно, що щоб це зробити, ми маємо більше, там от є таке питання, цифрова економіка, цифровізація країни, залучення інновацій в реальний сектор економіки, щоб більше було виробництва реальних продуктів на місцях, замість того, щоб у нас експорт був сировини. Експорт сьогоднішній день теж зростання є в нас, да? Насправді це теж був дуже важкий період переходу, і 50% це був ринок Росії, на сьогоднішній день це 10%. Тут маємо розуміти, як наш бізнес швидко переорієнтувався на Європу, і зараз, я вам скажу, перше – це агросектор, друге – це промисловість, і третє – це IT. Тобто це наш головний експорт. Звісно, що і імпорт у нас заходить, да? Обладнання багато, тому що багато підприємств переобладнюється. Ну, це, в принципі, правильно. Тобто для мене важливо, щоб наша країна була промислово-аграрна, а не аграрно-промислова. Тому що ми не маємо робити ті помилки, які робили інші країни. Є приклад цього Німеччина, вона теж після Другої світової війни думала, що воно буде аграрно-промислово, але це не взлетіло. І вони переорієнтували дуже швидко і зробили промислово-аграрно. Ну, Україна є всі потужності. Є динаміка росту будівництва, інфраструктури, енергозбереження. Тобто ми зараз намагаємося максимально відходити від залежності від газу. У нас всі є умови для того, щоб мінімально і використовувати ті резерви, які в нас є.
І от днями я спілкувався з економістом Еріком Найманом. Він розказував про криптовалюту і те, як вона, якщо розумна буде стратегія держави, може, в принципі, врятувати нас від будь-яких запозичень. Ми розрахуємося успішно з боргами, і це дасть величезний просто стрибок в майбутнє і зробить Україну дуже багатою країною. От така віртуальна економіка в контексті криптовалюти, блокчейн, що дуже популярно на сьогоднішній день. Можна сказати, що це от запрацює в Україні найближчими роками? Ну, воно, в принципі, вже працює. Просто його треба легалізувати. А те, що стосується прогнозів, ну, майбутнього, в принципі, да, є питання, от хто міг подумати, що там 20 років назад у нас будуть люди так використовувати там картки, там кредитні картки банків, да? Наприклад, зараз це нормальна тенденція. Я вважаю, що це питання, воно важливе не просто, тому що є певні тенденції. Україна в ньому вже займає певне місце, да, і є процес, відбувається. Якщо це сусідів, то навіть вже, вибачте, в Білорусі вже йде легалізація. Тобто, коли ми кажемо про криптовалюту, є про питання смарт-контрактів, ICO. Ну, блокчейн, звісно, що на базі блокчейн. Блокчейн, ну, якщо так просто, це траст, тобто це довіра. І навіть вже Міністерство юстиції на початку почало систему СІТАМ, де є блокчейн. Я вважаю, що ми маємо це втілити в наші державні органи якомога швидше. Потім на останньому урядовому комітеті було прийнято рішення розробки, що стосується майнінгу, тобто легалізації, тобто розширення кведів. Тобто ми хочемо створити умови для бізнесу, що якщо хтось щось займається, да, то воно має бути легально, люди мають сплачувати податки або бути певні преференції, при якому ми можемо лишити ту групу бізнесу, да, інвестицій, які пов'язані з криптовалютою. Тобто це питання ми зараз дуже вивчаємо ретельно, і ми розуміємо, що цей рік є ключовим для того, яке місце займе Україна в цьому питанні. Звісно, що багато банків буде проти, тому що, ну, зрозуміло, що там певні секунди, і вже там людина зможе трансфер зробити. Але є важливо не просто легалізувати, а створити певні гарантії, при яких, якщо людина вкладає, вона розуміє, що це не буде МММ. Тобто багато ж є ж ознак і прикладів, де просто там люди просто втрачають кошти. Оце ми хочемо не те, щоб врегулювати і не зарегулювати, а просто створити умови. Тому ми, Міністерство економіки, цим питанням ми займаємося, ми сказали, це має право на життя. Я хочу поговорити з вами про тіньову економіку. Я знаю, що останніми роками її рівень дещо впав, але вона все одно ще є високою. Чому бізнес іде в тінь? Ну, дивіться, на 2016 рік з січня по вересень ми скоротили відсоток, це 33% на сьогоднішній день. Тобто, якщо в порівнянні там з 2014 там було і 45%, то звісно, тенденція є на зменшення. Чинники які? Ми продовжуємо дерегуляцію нормативних актів. Це застарілі акти ще з радянського часу або з початку 90-х. Тобто це полегшення ведення бізнесу. Ми мали місце 150 там якесь, зараз 76. І ми ставимо за таку мету топ-50. Тобто ми маємо створити всі умови, щоб бізнес максимально знизив спілкування там з представниками держорганів. Тобто, якщо казати там простою мовою, запровадження цифрових сервісів, при яких бізнес буде менше там залежати від представників влади. Чому? Ну, це може бути багато питань. Це податкове законодавство. Зараз дуже багато є питань, як зробити, як полегшити. Наприклад, там є тенденції, які відбуваються в Європі, в Америці, де, наприклад, там, якщо казати захисту там наших інтересів, то ми маємо розуміти, що можливо і зниження податкового тиску, воно може дати стрибок для того, щоб люди просто працювали в білу. Тобто ми маємо створити всі умови. Ну, це питання взагалі, я думаю, існування за всю історію України. По-друге, ми маємо створити так, щоб були гарантії, що стосується там банківських кредитів, да, щоб люди розуміли, що тут є безпечно, можна тримати там свої кошти, не виводити їх за кордон. Ми працюємо над валютним регулюванням, тобто над лібералізацією. Це стосується зовнішньоекономічної діяльності, тобто застосування санкцій. Це теж Міністерство економіки, це не просте питання. Тобто, фактично, кожна сфера, вона комплексна, і ми маємо чути бізнес, ми його чуємо, зустрічаємо дуже часто, тобто ми спілкуємось, але все відмінити теж не можна. Тобто, ми маємо теж розуміти, щоб не було зловживань, тому що є зловживання. Але ну, ми для того, щоб дійсно
якомога більше українських компаній відчувалося комфортно. Якщо казати цифрами, то прямі іноземні інвестиції на минулий рік вони дещо впали в порівнянні 2016-му, але це не є поганим, тому що вітчизняні інвестиції вони тільки збільшились. Тобто вітчизняні компанії навпаки вкладають в український ринок, тому що як ніхто краще розуміє тенденції, які процеси відбуваються. Тобто ще багато треба що зробити, але в принципі той фундамент, який закладений на дерегуляцію, він йде своїм шляхом. Ви кажете про те, що треба знизити податки, щоб бізнес почувався краще. Але ми знаємо, що є меморандум з МВФ, який передбачає, власне кажучи, податковий тиск. То як от можна знайти компроміс між, з одного боку, зобов'язаннями перед кредиторами, і з іншого боку, зобов'язання перед бізнесом? Ну, взагалі, краще навіть, моє суб'єктивне бачення, щоб ми ні від кого не залежали, щоб ми були спроможні самі вирішувати. Тому це питання ми вивчаємо, як це зробити. Тому що якщо ми будемо тиснути на бізнес, то і бізнес не буде комфортно почувати, то у нас не буде, ніхто не буде сплачувати податки. А це все ж таки казна держави. І я вважаю, що це не просте питання. І я думаю, найближчим часом ми його вирішимо. Інша тема – інтернет-піратство. Це така дуже велика тема і серйозна проблема. Яким чином можна знайти вихід? Дивіться, це питання, воно вже дуже, в принципі, давно. І якщо казати, там список 301, це де ми звітуємо кожен рік, ми з 2011 року, там є три групи, ми в другій групі, це Priority Watchlist, йдеться про три проблеми. Перша проблема – це інтернет-піратство. Друга проблема – це колективне управління. Це що стосується наших авторів, музика, яка сповіщується. І третя – це легалізація програмного забезпечення. Що це з першим пунктом? У нас є зрушення. В минулому році був прийнятий законопроект про підтримку кінематографії. І там є окремим рядком прописано, що стосується боротьби з інтернет-піратством. У нас існує кіберполіція. Багато зрушень вже зроблено, і американська сторона це відмінила. Зрозуміло, що неможливо за 2 роки просто припинити цю проблему, але основні піратські сайти, вони вже заблоковані. Там нещодавно теж там було fs.tu, вони, це топ-5 інтернет-піратів Європи було заблоковано. Потім те, що створена кіберполіція, ну, звісно, що це новий там орган, да, який працює, але я вам скажу так, в цьому питанні ми почали. Друге питання за те, що у нас дійсно є проблема, це колективне управління. І ми на сьогоднішній день подали комплексний законопроект, який врегулює дану сферу. Він сьогодні пройшов перше читання, 7466. Зараз наші експерти напрацьовують до кінця місяця і в квітні ми подаємо на друге читання. Тобто, якщо Україна його прийме до 26 квітня, у нас є шанси не втратити генералізовану систему преференцій. Це трошки інше, те, що у нас було попереджено від американців. Ми маємо врегулювати до 26 квітня. Якщо ми не врегулюємо, то в нас є ризики втрати преференцій, це не санкції, втрати преференцій на близько 140 товарів. Насправді, що таке преференції? Це 3500 товарів заходять на ринок США без мита. В принципі, це більше іміджово. Ну, я маю надію, що у нас і парламент, і уряд, ми зараз реально працюємо над цим питанням, щоб врегулювати. Третє питання – легалізація софта. У нас на сьогоднішній день приблизно 37% нелегалізованого софта в органах державного управління. Це проблема вже історична, тому що, на жаль, або ніхто реально не опікувався цим питанням так дуже ретельно. І ми зараз працюємо над тим, щоб максимально легалізувати, тобто, щоб в нас не було нелегалізованого софта. По-перше, це кібербезпека, тому що на сьогоднішній день там можна армію не мати фізично, а мати армію айтішників, які будуть просто атакувати органи влади там, або інші структури. І ми бачимо, що ми маємо максимально це пришвидшити. Ми ведемо діалог зараз з Microsoft'ом про те, щоб, по-перше, домовитись правильно, тому що є певні речі і преференції мають бути для уряду. І ми маємо показати приклад. Оці три речі, тобто вони в процесі. Я бачу реально там світло в тунелі, тому що, по-перше, я відповідаю за інтелектуальну власність, по-друге, у нас є підтримка першого віце-прем'єра, і головне, зараз це питання інтелектуальної власності піднялось на рівень прем'єра, і прем'єр дуже це чітко контролює і координує. У нас нещодавно створена
Національна рада з питань тотальної власності, тобто це представники правоохоронних органів, це представники найнижче заступника міністра всіх міністерств, звісно, там представники бізнесу. Тобто ми зараз глобально пішли. Чому важлива тотальна власність? Це прямі інвестиції в державу. Кожна компанія, яка заходить, ну, перше дивиться, який рівень захисту, як правоохоронні органи реально борються з порушенням тотальної власності. Це ж, ну, це не тільки там музика, це багато торгові знаки, це патенти. Звичайний приклад, Сполучені Штати, 38% їхнього ВВП – це тотальна власність. Це приблизно 1,2 трильйона доларів дає тотальна власність в них. Тобто, ну, ми маємо розуміти, що це, ну, це бюджет, це реальний бюджет. Якщо взяти, наприклад, там простою мовою, iPhone, 60% його ціни – це тотальна власність, а 40% – це технології. Пане Михайле, а чи легко вам контактувати з прем'єром Володимиром Гройсманом, з першим віцепрем'єром Степаном Кубівим? Наскільки от цікаво зв'язок відбувається? Це ви телефонуєте і дуже швидко береться слухавка, чи навпаки спочатку з прес-секретарем, чи з секретарем просто, якщо у вас якесь термінове питання? Дивіться, ну це як в армії, да? Є певна ієрархія, да, і вертикаль. Насправді ніколи не було ніяких проблем зі спілкуванням. Я вважаю, хто каже, що у нас проблеми з комунікацією, то це просто людина не вміє спілкуватися. Так як мій шеф, перший віце-прем'єр, то ми бачимось кожен день. І всі питання, які постають і потребують вирішення там негайного або термінового рішення, це все вирішується або в телефонному режимі, або просто, ну, зустрічаємось де все. Я насправді бачу реально таку сильну команду, і я вважаю, що успіх любої команди – це правильна комунікація і правильне інформування. Якщо є проблеми, то вона потребує вирішення. На сьогоднішній день я бачу підтримку повну, і якщо, наприклад, є проблеми з нотальною власністю, на сьогоднішній день ми подали 6 законопроєктів. От вам результат – це за 3 місяці. Я вважаю, що це більший доказ комунікації. 6 різних законопроєктів? 6 різних, але стосується інтелектуальної власності. Скажіть, от повертаючись з Києва до Одеси. Після анексії Криму Одеса отримала туристичний бум. Піднялися ціни на сервіс, але якість послуг, на жаль, ще страждає. Як порівняти ці два поняття? Я перед тим, як перейти до туризму, хочу додати, ви питали питання по те, що люди наші не звикли платити за офіційний контент. Якщо ми цивілізована країна, якщо ми поважаємо чужу інтелектуальну власність, маємо платити. Це просто нормальна практика. Апріорі. Апріорі, да. Я, наприклад, ви коли купуєте певні там пісні або фільм, да, я краще сплачу офіційно. От, наприклад, підтримка наших фільмів, да, от «Кіборги» нещодавно, да. Ну, можна дивитися піратське, да, а можна там певні речі, там, я не знаю, там скільки там 50 гривень за там просто просмотр, там є певні ресурси, ти офіційно сплачуєш, да? Ти ж стимулюєш нашу індустрію, тобто ми стимулюємо нашу індустрію. Коловорот такий. Да, це коловорот. Тобто, якщо ми вважаємо, що ми країна третього світу, то ми можемо бути там. Я вважаю, що ми маємо відходити від цього, да? Тобто, якщо ти хочеш якісний контакт, ти маєш сплачувати. Ну, тобто, це стереотип в голові, я так розумію. Це стереотип в голові. Ну, і ми маємо боротися, тобто, щоб даних порушень не було. Якщо не буде ресурсів, то людина не зможе скачувати. Тобто, ми маємо працювати над культурою поваги до тотального вас. Безумовно. Да. Що стосується туризму. Я згадую там прислів одного одесита, який ресторатор. Каже, якщо б ми знали, що така буде ситуація з Кримом, то ми б давно би відділили. Це шутка. Насправді, да, Одеса завжди була там, скажімо, третьою по списку по відпочинку, і звісно, що до цього часу ніхто там нічого не думав по підвищенню якості, сервісу і всього іншого. Просто суть дуже проста. Звісно, що люди, ну, туристи, вони мають саме вибирати. Якщо ти не задоволений сервісом, то не треба їхати туди. Тобто, звісно, що це глобальна проблема, це не тільки в Одесі, це я вам скажу так, це може бути у Львові, це може бути в Чернівцях. Все залежить від того, хто управляє. Є дуже, але є позитивна динаміка. У нас зараз, от я багато спілкуюся з представниками туризму, хто представляє там ресторатори, готелі. Є люди, які безпосередньо це контролюють і підвищують, і навіть краще, ніж в Європі. От я був там в Західній Україні, там взимку, я вам скажу відверто, є кращі приклади. Тобто це залежить від господаря. Друге питання, що стосується, ну, Одеса, я думаю, що вона зрозуміла, що вона зараз унікальна в плані туристів, там іноземці приїжджають.
Але все ж таки ми маємо створювати конкуренцію. Коли у нас буде конкурентна сфера туризму і в Одесі, і взагалі в Україні, то, звісно, люди будуть їздити де комфортніше, де краще, де нормальна ціна, де нормальний сервіс. Просто на сьогоднішній день я вважаю, що в Одеській області у нас є перспективи і створення, наприклад, туристичного курорту не просто там Одеса, та, тому що є ж там і Татарбунарський район, найчастіші пляжі, да, вважаються, але там немає інфраструктури. Тут все ж інфраструктура, якщо є якісна дорога, який там готель, який там ресторан, це комплекс. Тобто держава має створити умови, а бізнес вже має створювати певні речі. Але на сьогоднішній день те, що я бачу, наприклад, Одеса, да, там наповнення туристів там 3 місяці, от таких повних, реально, там червень, липень, серпень. Якщо брати Західну Україну, де в нас Карпати, то там 10 місяців, тобто постійний потік. Ну, тому що там гори і лижі. Тобто треба дивитися, як ми маємо збільшувати реально оцей період. Я хочу про вас поговорити. Ви достатньо молода людина. Вам легко після бізнесу прийти в таку державну установу? Важко було? І чому ви вирішили отак все поміняти докорінно в своєму житті? Для мене, як там людини з бізнесу, ну, скажімо так, ну, не те, щоб була проблема, просто спочатку було розуміння, комунікація, розуміння, як держава, тобто вертикаль, горизонталь, як міністерство працюють, це просто там зайняло певний період часу. Тобто я не бачу ніяких проблем, і я вважаю, що головний, тобто такий успіх, алгоритм, тобто отримання результату – це комунікація, це правильна комунікація. І завжди, якщо є питання, воно важливо, суспільно важливо, його треба, ну, по-державницьки, тобто вирішити. Тобто ти маєш думати, які наслідки для держави, наскільки це потрібно, наскільки це важливо, що це дасть нашим громадянам. Тому що є певні речі, які відбуваються тенденціями, вони можуть бути не завжди добрими. Або там є питання громадських організацій, якщо так казати, да, вони там дещо пропонують взагалі відмінити. Можливо, відмінити, можливо, там щось скоригувати. Тобто є речі, ризики, тому що ти приймаєш рішення. Тобто немає права на помилку. Важка робота насправді. Так. Да. Чому я вирішив повернутися? Ну, по-перше, я народився в Україні, я українець, і я зрозумів в один прекрасний день, що треба повертатися. Замість того, коли в нас втікають, да, там виїжджають і кажуть, о, краще я буду тут допомагати. Ні, ну якщо ми всі поїдемо, то що ж залишиться тоді в нашій державі? Це неправильно. По-друге, якщо ти отримав досвід і в тебе є можливість тут якісно допомагати державі, допомагати нашим, відбудовувати нашу країну, тим паче, що історично так складається, що у нас зараз є теж такий шанс реально стати сильними і не просто там Україна, європейська держава, а реально, щоб її поважали. Є 3 складові – сильна економіка, сильна армія і сильна дипломатія. Оце ми маємо зробити і нікого нічого не просити. Тобто, коли ми будемо себе поважати, коли у нас буде, ну, ми на шляху, я бачу, що у нас все це вийде. Це питання просто часу. Ну і по-третє, в мене просто в родині мій рідний брат, він загинув у 2014 році, був в Донецькому аеропорту «Кіборг». І я теж вирішив, що треба повертатися, тому що, ну, коли там працюєш за кордоном, це все добре. Але ти бачиш, що державі потрібні там нові люди, там не просто там, а з досвідом, і ти можеш там зробити певні позитивні речі для розбудови. Тому я вирішив, повернувся, я не жалію, тому що, в принципі, я вдома, що ще треба. А у вас вистачає час на себе? От я знаю, що ви займаєтеся спортом. Так, яким саме видом спорту? І взагалі, от важко після того, як ви почали вже обіймати таку посаду, знаходити час на хобі, на відпочинок, на щось таке, що може приносити задоволення, таке, знаєте, естетичне чи морально? Естетичне. Дивіться, насправді все залежить від планування. Я ніколи не повірю, якщо людина каже, що в неї не вистачає там часу на себе. Це все неправда. Ну, зранку там спорт у мене приблизно десь 4-5 разів в неділю, тому що це реально допомагає, це стимулює. Тому що, ну, ввечері реально нема вже, ну, там і сил, а зранку вона дає плюс енергії. А який саме? Ну, дзюдо, самбо і, ну, спортзал, там просто займаєшся, ходиш там вправи, ще інколи стріляю. Ось. Ну, от коли час. А так, в принципі, намагаюся зараз, ну, бути більше в Україні. Ну, я вважаю, що спорт – це дуже правильно, це виховує дисципліна.
І це, по-перше, тебе підтримує. Те, що графік у нас не нормований. Ми реально працюємо 24 години на добу, я вам відверто кажу. Навіть вночі телефон може задзвонити? Ні, ну це постійно. Тобто ти не можеш відключитися, ти не можеш кудись там поїхати або ні. Ну це нормально. Тобто нема такого, що ти прийшов там о 9-й, о 6-й пішов. Ні. Ти зранку і до пізнього вечора, поки там всі свої там певні речі не робиш. Просто є правило, якщо документ заходить, максимум один день на опрацювання. Саме таке правило в моїх департаментах, у мене там 6 департаментів. І це дисциплінує і пришвидшує прийняття рішення. Тому що ну, я не приймаю, коли люди там 3 доби можуть працювати над цим документом. Це, тобто, це дисципліна. І я вам скажу так, що ну, на сьогоднішній день у нас зараз багато людей, хто почав займатися спортом і в держвладі. Я вважаю, що це добре. Це не є погано. Наостанок, скажіть, що ви вважаєте найціннішим у своєму житті? Найціннішим – це моя сім'я. Це моя сім'я, це мій син, я вважаю, це, ну, заради чого ми взагалі, тобто ти можеш працювати для держави. Ми всі ж рано чи пізно, там, ну, нема нічого постійно, тобто люди приходять, тобто посади міняються і все інше. Саме головне – це сім'я, це твій бік-офіс, на куди ти повертаєшся. І саме головне – не забувати про свою сім'ю, тому що насправді це ті люди, до яких ти повертаєшся. Як сказала моя дружина, каже, ну в Африці ти працював, ми тебе не бачили. Ну тут ми тебе практично теж не бачимо, але все ж таки ти спиш вдома. Можливо, ви щось побажаєте глядачам Одещини? Ні, ну що побажати? Одещина – це позитивні люди, це завжди з гумором і завжди приємно приїжджати. Я вважаю, Одеса – це моє друге рідне місто, тому що дитинство я провів на Молдаванці, і мені зрозуміли менталітет і все. Я вам скажу одне, що я насправді думаю, що у нас дуже великий потенціал в Україні, особливо те, що всі регіони вони різні, те, що ми така багатонаціональна нація з історією, з великою історією, і в нас насправді дуже, я вам скажу, досвідчені і мудрі люди. Якщо порівняти з іншими країнами, у нас практично все є, треба зараз оцей потенціал, всю цю можливість. Поки в нас є от, ну, така, знаєте, потужна інтелігенція, тому що в Одесі вона одна, в Львові вона друга, в Києві вона третя. Це все об'єднати і зробити єдність. Незалежно від того, як ми спілкуємося, як у нас собі розповідання. Я вважаю, що ми дуже потужна країна. І в цьому наш плюс, що ми різні, але якщо ми об'єднуємося, тому і приклад 2014 рік, то ми можемо зрушити багато чого. Навіть, я вам скажу так, що хлопці, які в нас воювали на Сході, багато з них були недосвідчені військові. Тобто українці – це справжні воїни, це інженерно-наукова нація, найкращі айтішники – це з України. Я вважаю, що ми маємо використовувати цей ресурс і допомагати. І все на нас вийде. Ось такою вийшла наша розмова. Дякуємо, що ви були з нами. І до наступних зустрічей.